Під супровід гімну, урочисті привітання та з підняттям прапору України розпочали святкові заходи до Дня Незалежності та до Дня прапора у Кольчинській громаді. Почалося свято половина 10-ї підняття прапора, гімну і почався велопробіг. Тут стартувало близько 100 дітей. Зараз проходять змагання по мініфутболу, волейболу, великий теніс. І зараз почнеться ще малий теніс. Десь порядка в обід будуть змагання з армреслінгу і будуть показові виступи борців. Справжнє спортивне дійство влаштували для мешканців громади. Дітлахи задоволені, що мали змогу покататися цікавим маршрутом та ось так відсвяткувати такі важливі дні. Це спортивно, мені подобається. Ми їхали до церкви Калинівської. Класно було. Мені дуже сподобалося, дуже цікаво. Тут є мої друзі, я з ними розмовляла. Так легко їхати, не дуже тяжко і так весело. Мене це захоплює, я перший раз на таких заходах. Мені все сподобалось, тому що я перший раз в такому беру участь. Святковою програмою задоволені не лише дітлахи, а й дорослі. Кажуть, таких веселощів давно не вистачало. Дуже цікаво, діти чекали цього свята. Так як уже 2 роки не було цього свята. Я думаю, що і діти, і люди, вони більше зближуються. Веселощі, звісно, що треба. Тому що, як кажуть, останній час хвороби ці в нас усіх по домівках. Ми всі, так що я думаю, що це дуже добре. Я думаю, це дуже потрібно для всіх людей, особливо для наших мешканців, так як це перший рік, як ми об'єднана територіальна громада, і це дуже згуртувало наші населені пункти, усі навчальні заклади, заклади культури, всіх людей. Такий захід дуже об'єднав. На урочисті заходи завітали і представники районної державної адміністрації. 30 років – це незалежності, це раз в житті. Видатна дата, емоції чудові, дітки задоволені, бачу, громада задоволена. Показано, що життя, процвітання громади є. І дуже вдячний за ці заходи голові ОТГ. Увечері під час концертної програми на гостей заходу чекали розваги та нагородження. Звання почесного громадянина присвоїли 2 мешканцям громади, а завершили святкування виступами закарпатських гуртів «Анця» та «Фортуна».